Благородна крадіжка. Кіносценарій перекликається з кіносценарієм «Месія або Слово честі». Частина перша. Верховний бог Олімпу. Дія відбувається на горі Олімп, що у Греції. Вишукано багато, і водночас просто прибраний палац. Білі, мармурові колони немов підтримують небеса, а на троні з чистого золота сидів сам Зевс, верховний бог Олімпу. Зевс саме закінчив зі справами, коли з висот до нього спустився орел. Вірний слуга і всюди сущий вивідувач, який був очима і вухами всемогутнього грецького бога. Орел прилетів з добрими новинами. У грецькому царстві все було спокійно, і люди, ці дрібні і незначні персони, без будь-якого впливу на небесні діла, повністю були відданими йому, громовержцю. Вони з притаманним людям страхом перед небесами покірно вели своє існування. Саме в цей час до залу увійшла Зевсова дочка Афродіта, богиня кохання і вроди, яка саме в цей час викликала любов на землі між хлопцем на ім'я Неангел і красунею дівчиною, котра мала таке ж саме ім'я, тож назвемо її Неангел. Богиня була в гуморі і з легкістю, якою вона була народжена з морської піни, підійшла до Зевса і привіталась. Коли ж вона зручно сілась для розмови з батьком, увійшов її брат Гермес, бог ремісництва і торгівлі. Він, як і всі сучасні бізнесмени, був зайнятий новими проектами, тому був у легкій задумі. Та побачивши Афродіту, Гермесу повернулась його красномовність, і він осипав сестру богиню багатьма компліментами на зразок. Ви та, котра з розуму зводить, чи просто красуня чарівна. Володіючи хваткою бізнесмена сучасності і з смужкою плутоватої спритності, Гермес вирішив підзадорити Зевса, сказавши йому, щоб він, Зевс, робив, коли б був людиною з її багатьма проблемами на землі. І хитрий бог торгівлі не помилився, десь глибоко в душі Зевс був гравець. Частина друга. Кохання з подачі Афродіти. Був серпневий літній день. По вулиці М'ячнікова, у місті Львові, вверх, до зупинки маршрутного таксі номер 30 підіймалися двоє. Хлопець і дівчина. Це були новоспечені студенти медичного інституту, які обрали своєю спеціальністю фармацію. Хлопець ніс дорожню сумку дівчини з книгами для першого курсу, а дівчина-красуня щось весело розказувала своєму юному джентльмену. Саме в цей час чари Афродіти почали зовні небачену, але все поглинаючу і все охоплюючу силу зародження любові. Любові, яка з часом змінить всесвітню історію. Хлопець і дівчина мали імена близнюки – Неангел і Неангел. Простий зовні хлопець був в душі гордий тим, що йому випала така чудова нагода пройтися поруч красуні-одногрупниці. Він, мов би, ненароком ловив кожний порух усміхнених уст, кожне слово такого чудового дівочого голосу. Вже пізніше, коли хлопець-неангел буде до безтями закоханий у дівчину-неангела, він підніме свою кохану у мріях набагато вище грецького Олімпу і назве її царицею світу, піднявши дівчину на висоти, в яких нема початку ні кінця. Хоч 5 років пролетіли, як той серпневий день, у голові неангела хлопця, мов би, шлагбаумом хто ставив думку, ще з другого їхнього курсу. Ця думка постійним неспокоєм прорізала свідомість хлопця. Занадто красива для нього, перетворюючи кохання з подачі Афродіти у тривалу питку тортуру. Очі бачили, а розум наказував, вона не для тебе. Вже набагато пізніше, коли хлопець-неангел познайомиться з Прометеєм, який розкаже йому про підступність вірного слуги Зевса Орла, який був причетний до різного роду втілень, а також способів блокування думки і способу вільного вибору вільною людиною. Ось так хлопець-неангел і дівчина-неангел розійшлись і тільки з єдиною метою, яку вони, не підозрюючи, несли в собі – зійтися навіки. Частина третя. Угода. Так, Зевс був гравцем у душі. І так, як йому набридло одноманітне небесне життя, він вирішив селитись у якусь певну людину. Людина-бізнесмен сама була б смертною,
Але думками її тілом керував би Зевс, і у разі провалу задуманого бізнес-плану бог Олімпу легко покинув би тіло людини, яка поневолі скорялася йому у всьому. Афродіта саме розказувала Гермесу про двох юних закоханих, яких вона причарувала один до одного і взяла над ними опіку. Бог торгівлі з інтересом слухав історію медичного закладу у місті Львові, і у його голові миттєво виник бізнес-проект, а саме торгівля медикаментами у аптеці. А при вдалому веденні справи Гермес уже бачив невеличку мережу аптечного бізнесу. Отак, у тиші небесного Олімпу Зевс, Гермес і Орел вирішили укласти угоду про партнерство. За бізнес-планом Верховного Бога Гермес вселиться у тіло людини, яка надасть гроші під бізнес-проект Зевса. Працівниками ж аптеки стане Орел, який усуне дівчину на ангела і увійде у тіло дівчини, яка хитрістю орла украде щастя у хлопця на ангела і вийде за нього заміж, і таким чином розіб'є чари Афродіти. Богиня кохання на те засміялась і сказала: «Що ж, побачимо, хто переможе». Залишалося знайти, хто вселиться у тіло не ангела хлопця. Але Орел, як завжди, був на висоті. «Нехай це буде титан Прометей! Я давно точу на нього свій клюв!» «Із задоволенням!» – відказав Зевс. І наказав через гінця Феміді знайти свого сина. Частина четверта. Тортури коханням. Пара з мікробіологією добігала кінця. Тести з завданнями були роздані. «Спортлото!» – весело сказав одногрупник хлопця на ангела і став розв'язувати завдання. Дівчина на ангел тихо про себе наспівувала пісню і втіхаря украдкою поглядала на не ангела хлопця, мов би запрошуючи його до розмови. Слова куплету були наступні. «О, Боже мой, как ошибалась я! Ты не любил меня! На самом деле все время говорил «душа моя», но думал исключительно о теле, моем невинном теле. Ну что ты в самом деле?» Всім своїм серцем, очима, але не словами. Хлопець на ангел хотів запевнити кохану у зворотньому, але постійно діючи шлабаум думкою підлого орла не давав це зробити. Час летів, немов на крилах. Постійна присутність коханої і коханого на парі, вони були одногрупниками, не давало можливість знайомим друзям орла вбити клин між неангелами. Але вони були надзвичайно наполегливі. Наближався екватор. А це половина навчання у вузі, який група вирішила святкувати у гуртожитку. Столи були накриті, лунала музика, звучали тости, а не ангели більшість вечора у парі танцювали, співаючи прості простесенькі пісні, при цьому постійно дивлячись один одному в очі. Гуртожиток був великий, святкування велось в іншому крилі, і тому дівчина на ангел попросила хлопця на ангела провести її додому, до їхнього крила гуртожитку, де вони недалеко мешкали один від одного. Вийшовши на другий поверх, хлопець на ангел раптово пробив силове поле шлагбауму думки, накладеного друзями орла. Хлопець на ангел раптом захотів поцілувати кохану. Але, можливо, і їй хтось ставив перепону, тому що вона попрощалась на поверсі і мовчки швидко пішла до себе у блок кімнату. Постоявши секунду біля коридорного вікна на поверсі, хлопець на ангел пішов також спати. Частина п'ята. Провізор Прометей. Титан Прометей, який помирився був із Зевсом, погодився на угоду відносно вселення у тіло хлопця, не ангела. І таким чином аптека запрацювала. Хлопець не ангел був провізором у аптеці, зареєстрованій на свого батька, у якого і вселився Верховний Бог Олімпу. Отже, для кращого розуміння наступних подій ми вернемося, коли Зевс відкрив аптеку першу на гроші Гермеса. Зевс-провізор – це елемент ведення чорного бізнесу з усіма видами хабарів, відкатів у конвертах, а також плата лікарям за направлення хворих тільки у певну аптеку, приховування від сплати податків у державну казну і не зовсім чиста кінцева готівка. Мало того, Зевс вирішив, що так як бізнес-план на відкриття аптек належить йому, то він сам може робити і укладати угоди з оптовими фірмами-постачальниками аптечного товару так, як вважає за необхідне. Тому, відкривши другу аптеку на території центральної районної лікарні селища з цікавою назвою Богородчани, на назву Зевс не звернув уваги.
А вже в самій назві містечка була закладена правда нашого часу Богород – народження нового Бога. Громовержець дав безпосередній наказ хлопцю-ангелу, тобто Прометею, брати собі у кишеню відкати з львівської фармацевтичної фірми «Едельвейс», а також з фірми «Оптима Фарм», що була розташована у Івано-Франківську. На таку торгівлю і пішов провізор Прометей. Частина шоста. Одинокая. Дівчина на ангел сумувала. Вона дивилася у очі на ангела хлопця на парах і бачила, постійно бачила у них такий великий вогонь кохання, що це під час навчання заспокоювало її. Навіть дома, приїжджаючи в Українку, дівчина на ангела говорила батькам, що в неї на любовному фронті все гаразд і що ось-ось він освічиться. Але для неї було незрозумілим ставлення хлопця на ангела до неї після пар. Хоч завдяки друзям Орла вона сама кудись пропадала. Це була странна любов, як співається у відомій пісні. Одного разу, сидячи у літньому кафе старовинного міста Львова і викурюючи папіроску Елем, дівчина-ангел вслухалася у слова пісні. Земля у мене захиталась під ногами, неначе море раптом вийшло з берегів. Там, де кохання, там не може бути зради. Я вже не вірю в те, що ти мене любив. Вона раптом зрозуміла, що якимось чином ця пісня стосується її. Папіроси в пашці швидко танули, львівська кава була занадто гірка, та все-таки, незважаючи ні на що, дівчина не ангел була прекрасна. До неї підсів чоловік невизначеного віку, який загадково сказав, що може вирішити її проблему. Це був не хто інший, як патрульний часу, або як його називали на Олімпі, володар брами часу, ключник, який мав ключі від усіх часових проміжків часу до скінчення віків старого часу і його законів. Його послала сама Афродіта з метою перешкодити підступності Орла. Його потрібно відпустити, щоб отримати, промовив незнайомець, немов би читаючи думки дівчини не ангела. Частина сьома. Підступність Зевса. Бізнесмену Зевсу настільки сподобалася ця гра у бізнес, що він вирішив підставити Прометея, який керував тілом і думками деякими хлопця-неангела. Верховний бог Олімпу, він же батько хлопця-неангела, вирішив навіть своїй дружині не говорити про відкати, які нібито він одержував від оптовиків. Про що Зевс батько розказав і попросив не говорити мамі Прометея хлопця-неангела. Хлопець-неангел погодився, так як він завжди слухатись звик в усьому свого батька. Але не казати про справи рідній мамі, це його насторожило. І він почав придивлятися і прислухатися до працівників аптеки і клієнтів. Хлопець неангел зрозумів, що Зевс батько перейшов межу чесності між бізнесменом Гермесом і ним самим. І тому, взявши у Івано-Франківську разом з батьком у його присутності останній відкат від львівської фармацевтичної фірми «Едельвейс», хлопець неангел пішов у магазин електротехніки разом з батьком, який розташований поблизу медичної академії, купив йому, Зевсу батькові, на гроші відкату електробритву, а на подальші просьби представника фармацевтичної львівської фірми «Едельвейс». Хлопець відповідав категоричним відказом від подальшої співпраці, розуміючи, що бог Гермес, людина бізнесмен, також веде подвійну гру. Частина восьма. Випускний. Помилка патрульного часу могла призвести до неочікуваної реакції з боку хлопця на ангела. Дівчина на ангел сказала і запросила хлопця на ангела на святкування групи свого весілля. Але якимось шостим відчуттям хлопець на ангел не повірив у правдивість весілля, хоч його думками давно заволодів хитрий і немилосердний орел. Серце хлопчини брехати не могло, хоч очі чітко прослідковували зворотню реакцію. Чомусь у голові хлопця на ангела засіла була фраза, сказана ще давно дівчиною на ангелом. «А ти свічку тримав?» Їхня група святкувала випускний окремо від усіх на курсі. Але друзі Орла були всюди сущі. Дівчина, в яку вселився Орел, була вся в чорному. Якимось чином вона, читаючи думки хлопця на ангела, знала, про що не ангели будуть розмовляти у своєму останньому танці на випускному вечорі у Львові. Грала музика, і соліст групи Любенні Калай Расторгуєв співав пісню «Скворці». Саме під цю пісню хлопець-неангел удруге пробив шлагбаум силового
поля думки орла і в танці признався дівчині не ангелу у коханні. Частина 9. Нічний гість. Прометей провізор чергував цілодобово в аптеці центральної районної лікарні СМТ Богородчан. Під вечір люди зрідка заходили з рецептами, і викликів як таких не було. Та о 12 годині ночі в приміщення аптеки зайшов наш старий знайомий. Ним виявився патрульний часу. Прометей відразу впізнав його. Саме через нього ключника брами часу Геракл дізнався про прикутого до скелі Титана. Коли вони почали розмову, хлопець-неангел зрозумів, хто заволодів його тілом і думками, але сприйняв це тимчасове явище спокійно. Патрульний часу, як ніхто інший, вмів цінувати відведений їм для розмови час, тому він одразу перейшов до справи. Існує прадавній закон богів Олімпу. Якщо Бог нічого не крав матеріального, у нього неможливо щось украсти. Титан Прометей миттєво зрозумів, розказав хлопцю на ангелу наступне. Відкат, який він перетворив у електробритву і котрий подарував Зевсу, в очах Прометея і очах хлопця на ангела перетворив верховного бога Олімпу в звичайнісінького злодія. А так як дія магії заднім числом на богів Олімпу і людей у часі була запроваджена Зевсом, саме через це, сказав патрульний часу, Прометею вдалося украсти у громовержця вогонь і подарувати його людям. Але, продовжував ключник брами часу, хлопець не ангел має повне право просити Зевса виконати будь-яке його бажання, або просити у подарок те, що я підкажу, вимовив нічний гість. Якщо Зевс відкине прохання, він знає, що впаде, і як Бог буде самознищений. Частина 10. Падіння Бога. Орел читав думки хлопця не ангела на будь-якій відстані. Тому, коли він, Орел, зрозумів, що волосся на бороді у Зевса має зв'язок з його оперенням, і що це пір'я кляте, постійно йому, Орлу, буде нагадувати про підстрижену бороду Верховного Бога, Орел тієї ж миті покинув тіло жінки хлопця на ангела, у яку він селився, і з великим зусиллям і тягарем у серці піднявся на Олімп. Жінка, яку Орел залишив, настільки була приголомшена втечею Орла, тому що її думки і думки Орла відрізнити вона уже не могла. Вона схилила мовчки голову на груди і тихо померла у вісні. Хлопець-неангел отримав свободу. І знаючи, що батько Зевс читає його думки, хлопець-неангел сформулював бажання, але Верховний Бог звільнив його з роботи. Хоч хлопчина і намагався відпускати ліки, по рецепту, як вчили його в університеті. Завівши довге волосся і бороду, хлопець-неангел став думати над своїм становищем. Бажання хлопець-неангел згадав таке. Нехай Бог подарує добровільно йому ручку, яка записуватиме його хлопця-неангела бажання. І після того, як їх буде записано на папері і проставлено буде підпис хлопця-неангела, він повинен себе злегка смикнути за бороду. І бажання миттєво здійсниться. Отже, ручка без бороди, як і борода без ручки, втратять силу. Хтось постукав у вхідні двері, і на порозі хати, де мешкав хлопець-неангел, з'явилася дівчина-неангел. Афродіта задоволено посміхалась. «Я перемогла?» – сказала вона. Орел, Зевс і Гермес мовчали. Поразка була велика. Після того ніхто і ніколи не бачив Зевса на Олімпії. Верховний Бог неначе розчинився у вічності. Проснувшись зранку, в обіймах коханої, хлопець-неангел побачив на столі платинову ручку з копачком, на якій було виграювано «Пам'ятай про бороду». Так Зевс, Верховний Бог Олімпу, який упав, дотримав слова. По скриптум. Намагайтеся бути чесними, принаймні, з собою.